за допомогою людей, не байдужих людей. Вони нам кажуть, що в тому місці є, отримується ведмедь в неналежних умовах отримання. Ми виїжджаємо на сигнал і дивимося, спілкуємося з власником. Якщо він погоджується покращувати умови проживання, харчування, то якби ми до нього претензій не маємо. Якщо він не це, то ми намагаємося його забрати. За допомогою мас-медіа, за допомогою екослужб ми забираємо ведмедю. В Україні існує велика проблема з утриманням диких тварин, зокрема ведмедів, у неволі. Ми для них створюємо притулки, для того, щоб конфіскованих ведмедів було куди привезти і опікуватися ними до кінця життя. Тобто, як правило, ми забираємо ведмедів з жахливих умов утримання, з притравлювальних станцій, або з ресторанів, або з інших місць. Преса приїхала, треба помитися.